Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. «Миколаївобленерго» через борги відключили ліфти у 10 багатоповерхівках по проспекту Героїв України та архітектора Старова, які обслуговує житлово-комунальне підприємство «Соляні». Причина – окремі жителі не оплатили комунальні послуги. Поверхівці по проспекту Героїв України 79А, 90 квартир. Аделіна Бакуш, яка живе в цьому домі, через відключення ліфту не може вийти до магазину. Ліфт не працює з воскресіння. Ліфт не працює з неділі. Я подзвонила, сказали, що нас відключили енергозбит. Дуже тяжко. Я в магазин не можу вийти. Я в аптеку не можу вийти, тому що я повзу, а не йду. Сьогодні мені хліб сусід купив. Він молодий. В будинку зараз немає картоплі, ще щось нема, а я не можу вийти. В домі зараз нет картошки, і ще кое-чого нет, я не можу вийти. На четвертому поверсі мешкає сусід Аделіни Бакош Григорій Руденко. Тяжело, тому що я інвалід, от мене коліна. Тяжко, тому що я інвалід, у мене коліна обидва – це металеві протези. 2009 році зробили операцію, повністю замінили суглоби. Травма була, поранення було. Ось підніматися важко, вчора приїхав з дачі. Сусідка говорить, з 18-го числа не працює ліфт. Ну висить папірець, що хтось там має 3000. Ну і що з цього? Вона побачить своє прізвище і відразу її зірве. Все, ось тут було нещодавно на 30000. Все, четвертий день вже зірвано. Так що якщо у вас є поіменно, це вирішить це питання. Три людини вирахувати з одного будинку, ще три і ще три. Ні, є поліція. Визивайте примусово. Вирішуйте це питання конкретно. Розберіться. Якщо у вас є пофамільно є, рішіть цей питання. Три чоловіка визовете з одного дому, ще три, ще. Нету, якщо це поліція, міліція, визовете принудительно. Рішіть цей питання конкретно. Розберіться. Директор компанії «Центрліфту» Сергій Швець говорить, на сьогодні житлово-комунальне підприємство «Соляні» має заборгованість перед ним за 5 місяців 400 тисяч гривень. На сьогодні компанія «Соляни», яка обслуговує мікрорайон «Соляни» та «Северний», має на обслуговуванні 120 ліфтів. На який час ми обслуговуємо приблизно 70 ліфтів. Остальні ліфти обслуговує друга інша компанія. На сьогодні компанія «Соляні» – це частний ЖЕК, який надає послуги. Вони, ну так як по нашим словам, вони мають заборгованість, ЖЕК сам має заборгованість перед обленерго, а населення має перед ЖЕКом заборгованість. І виходить, що ЖЕК «Соляни» не платить обленерго, і вони виключили освітлення, яке подається на під'їзди та на ліфти. На сьогоднішній момент наша компанія не має можливості включити, так як ми не маємо доступу до щитків. І в нас теж склалося з компанією «Соляни» становище таке не з ліпших, тому що за прошлом році, 17-му, вони за 8 місяців нам не заплатили, але ми через суд з них стягнули. І зараз у нас виходить січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, ні копійки ми з них не отримали. Це питання порушувалось і на 39-й черговій сесії Миколаївської міськради. Сьогодні по сесії, ми дивилися сесію, то заступник мера Степанець, депутат Лєпічев поїхали в обленерго рішати це питання. Поки результату нам ніякого не дали, але я думаю, цей результат ми чекаємо. Якщо буде положительний результат, то ми... За нами ніякої нема затримки. Тобто аварійна машина там чергує, тільки світло дають напругу, ми включаємо автоматику. Євгенія Голубова, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тренінг для журналістів «Мова ворожнечі та масова свідомість» відбувся у Миколаєві. Як розпізнати мову ворожнечі та як їй протидіяти в умовах війни – дивіться у сюжеті. Досвідом щодо того, як захистити інформаційний простір в умовах гібридної війни, з миколаївськими журналістами поділилися представники Естонського центру Східного партнерства. Україна, Естонія, ми
Україна та Естонія мають спільне минуле, спільну історію. Ми добре розуміємо, що означає жити з важкими сусідами. Тому сподіваємось, ті уроки, той досвід, що ми отримали, впроваджуючи реформи останні 20 років, допоможуть вам пройти цей шлях швидше і не робити наших помилок. 2 тижні тому в Україні побувала наш президент. Вона перший президент, яка була в Донецькій області, в зоні війни. Для естонців це нагадування, якою високою є ціна здобуття незалежності. Естонія підтримує Україну і готова й надалі це робити. Мова ворожнечі – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або групу осіб за ознакою раси, релігії, статі. У часи війни або збройних конфліктів збільшується кількість проявів цього явища. Наслідки призводять до страждань і загибелі людей, бо заклики до ворожнечі впливають на поведінку людини. Якщо матеріал у вас викликає бурхливі емоції, то варто подумати, для чого ці емоції вам потрібні, чи це дійсно ті емоції, які вам потрібні зараз, і чи вони вас штовхають до якоїсь дії. То це, принаймні, привід задуматися і передивитися, що ще на цю тему, крім цього матеріалу. Визначити, чи відносяться певні висловлювання до мови ворожнечі, іноді складно, бо обмеження вступає в конфлікт зі статтею 10 Європейської конвенції про права людини. Ця стаття гарантує свободу вираження поглядів. За словами учасника тренінгу Андрія Лохматова, в умовах інформаційної війни мова ворожнечі часто є замаскованою. Дійсно, проблема ще в тому, що дійсно аудиторія, тобто читачі, да, глядачі, вони неспроможні через те, що вони, в принципі, не повинні цього робити, да, відсікати, скажімо так, де, в якому матеріалі було повно сказано про ситуацію, в якому матеріалі було збалансовано, продемонстровано ситуацію, в якому ні. Тому часто я бачив багато прикладів, коли люди дивляться якісь там російські ЗМІ, і де, наприклад, якісь робляться твердження без посилання на того, хто його зробив. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотний, телевізійні новини Миколаївщини. На міському пляжі «Стрілка» відбулись змагання серед аварійно-рятувальних відділень Миколаєва та області. Понад 100 учасників долали перешкоди на землі і у воді. В щорічних змаганнях рятувальників забіги відбуваються у 3 етапи. В такому форматі цей захід у Миколаєві організували в 13-те. Перший етап – це ліквідація небезпечної хімічної аварії, де виконують рятувальники в спеціальних костюмах L1 завдання. Далі ліквідація наслідків дорожньо-транспортної пригоди з використанням аварійно-рятувального інструменту. І третій етап основний – це рятування на воді з використанням плавзасобів. В цьогорічних змаганнях взяли участь 140 бійців. Їх розбили на 28 команд. В кожній – по 5 учасників. Рятувальники мали подолати всі етапи без перерв. В забігах одночасно брали участь по 2 команди. І на старті 6-я часть виривається вперед. На етапі ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди рятувальники застосовували спецзасоби для деблокування постраждалого з автомобіля. Останнє випробування на воді. Тут на влучність кидали рятівний круг. Також відділення за допомогою човна мали врятувати свого командира, який умовно тоне в 50 метрах від берегу, після чого доставити його на берег. До кінця йдемо, до кінця! Тримайте лодку, несемо! Під час таких змагань керівництво перевіряє готовність відділень до надзвичайних ситуацій, а рятувальники – свою згуртованість та технічний стан техніки. Ну, ви на оціночку трошки технічна неполадка з лодкою залишилася на воді. Ну, дійшли до фінішу. Важливо для спасіння людей, ДТП, надання допомоги потерпілим.
Для цього проводяться соревнования раз в рік. Наш навичок. Ці змагання, вони, як і всі інші змагання, вони дуже згуртовують як підрозділ, так і особовий склад. Вони допомагають злагоджено співпрацювати один з одним, слухати свого напарника, слухати свого рятувальника, який поруч стоїть. Ці змагання дуже важливим чином впливають на згуртованість підрозділів. За перші три призові місця рятувальники отримують грошові премії та цінні подарунки, а всі інші – досвід. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений безпеці на автошляхах Миколаївщини. Чому останнім часом збільшилась кількість ДТП і як убезпечити себе від неприємностей на дорогах? Ведуча «Теми дня» Анна Тарашевська дізнаватиметься у речника патрульної поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області Віталія Душка. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.